Карпати Русини, жителі і гості нашого прекрасного Подкарпаття. Оберталися до вас у канун Нового року і Рождества Христового. Цей світ був дуже непростий для нас, русинів, і для всієї череди світа. А й бо русинські організації проводили свої акції не наявно і проводили акції онлайн. У цьому році пройшов Світовий конгрес русинів у польському Вариші Криниця. За результатами цього конгресу маємо обращення русинів світа до власти України і з тим, аби наша держава узнала національність Карпато-Русин і узнала, що Карпато-Русини є корінним народом на свою землю. Хочу повісти ще один важливий момент. У цьому році сформувалася Ліга русинських організацій нашого краю, яка буде робити у рамках Світового конгресу. Хочу всім вам повінчувати щасливі святки, аби у наших із вами тяжах був все мир, і бо наконець-то мир наступив і в нашій державі. Ясно, що ця корона не буде довго нас мучити і надіємося, що в будущому році вже забудемо за маски, забудемо за локдауни і наші з вами родичі обминуть цю хворобу. З Новим роком! Христос рождається, славімо